друзі, у нас сьогодні незвичний випуск рубрики «Обличчя», тому що в мене в гостях ще ніколи не була така юна дівчина, і до того ж вона вправно грає у шашки, вона цим заробляє гроші і потім передає їх на ЗСУ. Але, Таня, я не повірив, що ти можеш так з легкістю обігрувати дорослих, і вирішив перевірити. Я зараз хожу. Так. Я походила, бо мусите бити, я б'ю дві дамки і виграю шашку. Це дуже пахне розгромом. Так. У мене вже дві дамки. Так, але в мене все одно більше. От бачиш, в мене вийшла комбінація, дві забрав нарешті в тебе. Так, це вам повезло, але у вас вже тільки одна шашка. Дякую за гру. Я тобі дякую, але ж я тобі винен гроші, правильно? Так, для ЗСУ. В кошик твій передаю. І там вже мені в ухо підказують, що вже кілька людей дякую. В черзі до тебе грати, але це буде після запису. Зараз я пропоную глядачам трохи детальніше про тебе дізнатися, а ми робимо на хвилинку паузу і повернемося, ще поговоримо. Зіграю шашки для ЗСУ. Із таким гаслом 10-річна віце-чемпіонка України з шашок Тетяна Портянко виходить на вулиці міста і пропонує перехожим зіграти партію. До речі, кошти дівчинка збирає не лише в Києві. Акцію влаштовували на батьківщини Лесі Українки та Валерія Залужного у Новоград-Волинську. Усі зібрані гроші Тетяна передає до благодійного фонду на потреби ЗСУ. Нещодавно Таня стала чемпіонкою Києва і досі отримує вітання та подарунки навіть з-за кордону. Вже й там дізналися про нашу чемпіонку-благодійницю. Дівчинка навчається у школі у 5 класі, вчиться гарно, ще й встигає, окрім благодійності та гри у шашки, знаходити час для інших захоплень. Отже, Тетяна Портянко, юна шашистка, правильно так казати, шашистка, так. Благодійниця, її мама Лариса. Дівчата, я вас вітаю. Одразу питання, як вона так робить? От я в шоці, вона мене за секунду просто під горіх. Я думаю, що це просто практика, і роки тренувань не даються знаки, це я сказала, даються в знаки. Так, я займалася 3 роки. 3,5, точніше. І за цей час, за цей період, у мене я напрацювала комбінаційне мислення та змогла якось зрозуміти, як треба будуватися. Ну, головне правило – будуватися в центр, а не по краєчкам. Ось. О, та, Боже, дитина, 10 років комбінаційне мислення, за 3 роки випрацювала. А звідки взагалі любов до шашок? Да? Ми ж звикли, що у дівчат це танці, там, не знаю, малювання. Звідки? Ні, танці, малювання – це не зовсім то моє. Моє – це шашки, театр та журналістика. Ага. Ось. Ну, мама в дитинстві грала в шашки, в неї був другий дорослий розряд, а в мене зараз перший дорослий розряд. То все, вже ти вже маму випередила. Мама випередила, тому що мама була свого часу віце-чемпіонка міста з Звягеля, а Танюша у нас чемпіонка Києва, віце-чемпіонка України 22-го року. І абсолютно чемпіонка Хмельницької області до 10 років, серед усіх та 18, серед усіх. Ого. Ось, так от, був карантин тоді, і мама, і в мене були там деякі проблеми, і мама вирішила мені чим зайняти. Ми пробували фортепіано, я займалася також 3 роки. Ось, і мама вирішила мене навчити грати в шашки. Ну, вона сказала, що нормально ти граєш, віддала мене професійному тренеру. І ось ці 3 роки вже такий результат вийшов. Все започаткувала мама зі ці шашки, мені розказала. Ось не тренер, тому ось так. Ну це просто талант у спадок, так? Трохи, так. Да. Отримала. Збирає по крупинкам. Ідея грати на гроші, збирати гроші для ЗСУ. Хто це? Це мама вигадала чи ні. Ти? Мама, я просто захотіла щось допомагати, а ідею вже підказав мій професійний тренер Віктор Коваленко.
він нам запропонував збирати кошти для ЗСУ. Ну, ми погодилися і вирішили, тоді ми були взагалі, це батьківщина Лесі Українки та Валерія Залужного. Ось. І ми вирішили збирати. Там ми забрали 4 дні і зібрали маленьку суму, але тоді за 4 дні це було навіть добре, тому що ми зібрали 6 тисяч. Угу. Ну, це багато. Це старт. Так, це старт. Такий старт був. А потім ми приїхали в Київ, це тоді ми влітку збирали. Почали в Києві збирати кошти. Ось. Ми там назбирали. Уже зараз наразі ти наразі, назбирала? Наразі нас назбирала понад 90 тисяч гривень. 90 тисяч зараз? Зараз фактично, понад да. 90 тисяч. Це за 3 місяці, да? Ні, виходить. Це за півроку. За півроку. Це десь приблизно, да. Ну, приблизно так. З середини літа. І зараз, наприклад, збори у нас не такі часті, тому що Танюша збирала кошти, наприклад, в парках, скверах, на вулиці, коли було тепло. А зараз погодні умови у нас, ну, зменшилася кількість наших таких благодійних виходів. Але нас запрошують до себе різні державні установи. Ми підтримуємо, працюємо з Київським молодіжним центром. До речі, оцю дошку вони подарували, ми дуже вдячні їм за це. От, ну, з центральною бібліотекою ми працювали, Тараса Шевченка для дітей. Дуже багато нам допомагають люди, запрошують, боюсь нікогось не згадати. Був хтось один, хто тебе переміг за цей час, за ці півроку? За цей час, ну, в Звягелі, там потужний майстер спорту Володимир Осадчук, він мене переміг. Але він дуже сильний, і ви розумієте, це майстер спорту, це на 2 рівня вище мене. Ось, це практично як гросмейстер, але тяжко. Бо ти будеш намагатися досягти так. Його висот, так? Я дуже мрію здобути звання майстер спорту, чи навіть гросмейстер. Перший раз от ви вийшли, яка реакція людей була? Сидить дівчинка, біля неї кошик, шашки, маленька дівчина. От як перехожі реагували? Бачили дитину, не вірили, що маленька така дівчинка може обігрувати дорослих чоловіків, жінок. Але ну, хтось посміхався, хтось сідав грати, якось спочатку боязко так. А потім, знаєте, містечко маленьке, і розголос пішов, так. І нас прийшов, підтримав мер міста Звягеля, Микола Боровець, дуже йому велика вдячність. І якось ну, протягом цих 4 днів вже ми виходили по 2 години, зовсім маленький проміжок часу, тому що в Києві, наприклад, можна було і більше часу проводити на вулиці. От, але нам було що робити, і ми не намагались перегружати дитину, просто грали для задоволення, дарували позитивні емоції, як ми, так і нам. А що за люди сідали грати? Бо я бачив на відео, там і хлопці молоді в якихось там спортивних штанях, і якісь там чоловіки вже сивочолі підходили грати. Так. Ну, підходять люди різних категорій, маленькі діти, ну, відносно підлітки, які я підходили грати, дорослі, навіть ми приходили грати ще старенькі вже бабусі, дідусі, військові, ось військові так? Приходили. От я з військовими граю безкоштовно, тому що ну це благодійність. Але знаєте, бували такі моменти, що військові дуже наполегливі були, і ну все ж таки. Військовим мене відмовиш. Давали гроші, так? Давали. Так. Але я граю з ними безкоштовно, це тільки по їхньому бажанню. А взагалі є якийсь тариф, так? Да? Тобто от людина сідає, ти одразу кажеш так, якщо програєте, ви стільки кладете. Чи люди дають скільки захочуть? Ми на свій розсуд граємо. От скільки вам зручно, то стільки кладіть. Бували і кладали по 1 гривні менше. Ну, і більше і менше вкладали, як по-різному. А найбільше, пам'ятаєш? Так. За один раз до мене пішов чоловік і поклав мені 100 доларів. Це велике доволі. Це було в Києві біля сільпо, ми збирали кошти в Голосіївському районі. І підійшов до нас молодий чоловік, і це було дуже зворушливо, тому що ми не очікували така велика сума однією купюрою. А він так на нас подивився і сказав, дівчата, ну все одно ці гроші будуть на моє спорядження підуть. Ви передаєте всі гроші ці в один з благодійних фондів, да? Так. А ви знаєте, от, на що саме їх потім витрачають? Можливо,
можливо, ви там дотичні до покупки чогось великого. Так. Танюша долучалася до купівлі квадрокоптера. Перша та сума, ми долучились до купівлі супутника. Там була невеличка сума, але все одно десь якась наша частинка. Це відомий наш народний супутник. Так, так. Квадрокоптери, да? Ти пам'ятаєш? Так, а даю я фонд Сергія Притули. Туди вже більшість коштів передало. Що ви виріжете? Чому ти вирішила, що виріжемо? Ну, але я передаю багатьом фондам. Хто запрошує? Повернись живим. Ну, ось, допомагала сім'ям чоловіків, які були на... Зосталі, так. Так, я бачив ці фото. Ну, ти ж не тільки граєш ось так з людьми, з перехожими, ти ж продовжуєш тренуватися, правильно? Так, я тренуюся, звичайно, в шашки. У мене зараз школа, 2 тижні дистанційно, 2 тижні в школі. І от коли ці 2 тижні, 2 тижні йде в школі, то я ходжу на гурток, там на школі є гурток, де веде мій тренер на шашки, і ми з моїм тренером готуємося. Ось. Практично 2 рази на тиждень ми готуємося грати, готуємося. Угу. Ну, от, а в школі, до речі, твої друзі як ставляться до твого такого захоплення? От ти зараз стала відома, популярна, ще зараз ще більше станеш популярна після того, як до нас в гості прийшла. Що друзі кажуть, із ними ти граєш? Чи, можливо, навіть вчителі, не знаю, директор школи хотів з тобою також пограти? Ну, зі мною грав вже зауч, вчителька про це, ой, директор. На оцінки грали, це чи це ж не грали? Ні, не на оцінки. Директор знає про те, що я збираю кошти. Ну, знаєте, була така ситуація, була. Ми збирали пакунки для Херсону, я там допомагала з моєю подружкою. От. І я проходила просто мимо, розпаковую подарунки для херсонців. От. Ну, це нам треба було фасувати. І тут приходить хлопець, яким я грала вже в мусховищі. І він каже: ось, це чемпіонка, мені це було дуже приємно. Ну, звісно, є чим гордитися, от ти принесла медаль, це ж нещодавно, да? Так, сталося? Це перше місце де? Я стала абсолютною чемпіонкою Києва. Шашок до 50 років серед усіх, серед хлопців та дівчат. А не думала з дорослими заявитися на чемпіонат? Що ж тобі вже з 10-річними грати? Ну, знаєте, там були категорії до 16, там більш такі діти... Більш старші мене, і вони трішки більше знають. Так, підготовлені. Я вирішила грати в свою категорію, тому що, ну, знаєш, мені... Правильно, треба поступово йти. Поступово рости. Коли в тебе вистачає взагалі часу навчатися? От ти згадала про школу, про онлайн зараз заняття, про міксовані у вас заняття. Трішки замало часу в мене зустрічається, але я встигаю робити домашні роботи і вчасно її здаю. От я ще не, ну, в мене було такого, що я не здала просто домашні завдання. Я все здаю, я встигаю, але, знаєте, трішки воно якось, ну, трішки, якби, важко йде, тому що з 12 годин дня я маю бути в школі, а до 12 у нас дистанційне навчання. Має втратити, тато працює, мама працює, тобто треба комусь завозити. Ми знайшли... Що робити? Так. Мама думала, мене взяти на дистанційку, але, знаєте, мені більш краще в школі, ніж вдома, тому що там люди, там мої подружки, там мої друзі, там вчителі, там все, що все таке, як я люблю. Ось. І тому ми згрупувалися з одною дівчинкою з мого класу, і ми відвозимо один день мама, один день та мама. Я хотів якраз запитати маму, як зараз взагалі з цим навчанням, да, блекаути, постійна загроза ракетного удару. Та, і діти то онлайн, то офлайн. Як взагалі зараз зі школою?
Ну, складно, але дяка велика вчителям нашим, які навіть ведуть заняття і в бомбосховищі, і підключаються за відсутності, підключають мобільні точки, коли немає світла, вони виходять з ситуації, передають домашні завдання, от, роблять навіть поблажки, коли, наприклад, немає зв'язку і, можливо, подовжують той термін здачі тих завдань. Зараз всім важко такий час, але ми тримаємося, ми згуртовані. Ви ж могли поїхати збирати отак на ЗСУ десь у Польщі, в Іспанії, не знаю, в інших країнах світу, да? Таку юну чемпіонку вивезти з небезпечного все ж таки Києва. А чому от ви вирішили залишатися тут і нікуди не евакуюватися? Ну, і, по-перше, єдність родини повинна бути. Ну, це для перш за все. Тато ж не виїзне, чоловік не виїзне, це дуже шкодить. Так, а по-друге, ну, якщо всі поїдуть, хто ж лишиться тут? У нас коти, два коти, один маленький, другий великий. Ялинка, он стоїть, ще іграшки поб'ють. Ну, так склалося, що ми вийшли корисні тут, де ми живемо, де ми працюємо. Тому так. Зговорили ми про війну. Як вона на вашому житті позначилася? Як ви зустріли війну? Ну, коли нам 24 лютого, ми спали собі, і бабуся, мамина, моя бабуся моя, ось, позвонила мамі і каже: «Лариса, війна почалася, вставайте, ми включили, вимкнули новини, от, і там просто по всіх каналах: тримайтеся, не переживайте, почалась війна». А ось, ми тоді дуже переживали, я вам казала, зібрали речі, це 22-го ми вернулися з Херсона, там я здобула звання віце-чемпіонки України. 22 лютого ти повернулася з чемпіонату України? Так. Ага. 23-го ще один раз в 4-му класі сходила до школи, мама мені поправила речі, а 24-му ми ці мокрі речі збирали в чемодан. Поїхали до бабусі в село. Там ми прожили доволі багато, десь більше три місяці. Три місяці там були. Так. Там були важкі ставлення, але знаєте, з часом все якби налагодиться. Налагоджується якось. Знаєте, часом ти привикаєш. Але потім ми вже через три місяці поїхали в Київ і почали тут збирати гроші. Мамі, як запам'ятався той ранок? Не було неочікувано, несподівано, ми не вірили. Наприклад, коли ми були ще 22 лютого в Херсоні, зателефонувала мама, ну, ми були повністю... Вважайте з Херсону, ну, я вже запам'ятаю точно слова, але вона наполягала виїхати з Херсону. І добре, що наш чемпіонат України закінчився тільки 22-го, не 24-го. Так, тому що тоді війська, я пам'ятаю, вже війшли в Донецьку, Луганську область. Але ми були повністю занурені у змагання. Змагання почалися ще 15 лютого. От, і 22 лютого мало відбутися нагородження. І бабуся була дуже стурбована, тому що кордон від Криму до Херсону там дуже мала відстань. І ми могли залишитись в окупації, якщо б вона розпочалась раніше. Але Таня сказала: «Поки мене не нагородять, я звідси не поїду». От, Херсон ми дуже полюбили, до речі, дуже гарна площа в них Незламності, Незалежна, площа Незалежності, напроти дуже гарний кінотеатр, парки, сквери. Ми бачили кілька днів тому прильоти на центральну площу саме. Так, і дуже шкода. От. Так. А як змінилося життя? От ви три місяці прожили в селі. Далі повернулися в Київ. Що нове? Як ви справляєтеся з цим? Знаєте, за цей період, коли ми жили в селі, ми не чули ніяких прильотів, але ми чули, як літаки летять. Колись вранці в селі мене мама пробудила. Це далеко від Києва село? Це Житомирська область. І ми проснулися, мене мама просто одягла на мою ночнушку і каже: «Літаки летять швидко в погріб».
Ми збиралися, але вже літаки летіли. Пролетіли. Да. Ну, було але чути гуркіт та. І сирени. Тобто і там, де доводилося ховатися. Так, да, ну все чути, і сирени, і тривоги, і літаки, і ракети, і навіть хлопці, які були в теробороні, робили ці знімки, тому що ракети летять достатньо низько на захід, там, на Київ, я не знаю, як вони їх запускають, і навіть їх фільмували. А ще, от, ну, не скажу, чи недавно, але її мама була на роботі, от, а тоді була сирена, нас відключили світло, і ми вирішили там полежати, ну, спати, ми ще нічого робити ще, от. І я просто, я не могла заснути, я відкрила очі, там у нас будинок наступний, і я бачу світло, а потім такий вибух. Це було страшно, от. Але коли почався війна 23-го, я лежала, мені було просто якось... Я не могла спати, Я розуміла, що все зовсім коїться, але 24-го почалася... Бачу, в тебе дуже добре працює інтуїція. Так. Ти мамі як допомагаєш? От вона тобі допомагає в твоєму розвитку. Ти як допомагаєш мамі? Ну, я допомагаю, прибираю хати, потираю полюку, ось, угу. Допомагаю по хаті, стараюся якось допомагати, збиратися на роботу. Ну, я роблю все, те, що їй потрібно. Коли вона дуже спішить, то я стараюся їй подати те, що їй треба. Ага, чому мама посміхається? Що ти трошки прикрасила розповідь? Ні, все дуже правильно. Вона допомагає, підтримує, тому що да, такий темп життя інтенсивний. Хочеться їй багато встигнути, і крім обов'язків професійних, хочеться допомогти нашим Збройним силам. От, тому вона вже дорослішає і, чесно кажучи, допомоги домашньої теж достатньо. Вона молодець. Вже є план в тебе, на що будеш збирати, коли ми переможемо? Після перемоги я... Виходить же класно це в тебе. Так. В принципі, ЗСУ треба допомагати в різний час, от, то я думаю, буду також збирати кошти і передавати на фонд Сергія Патули, щоб наша армія ще була міцнішою, щоб там різні джавеліни, барахта туди поприходили. І все було добре. Як перемогу будемо святкувати? Ти придумала? Всі зберемося разом і будемо пити чаювати будемо. Чаювати. І танцювати, якісь танець. Співати «Червону калину». Так. Я дякую тобі, дякую твоїй мамі за те, що ви до нас прийшли в гості, за те, що ти робиш. Ти така маленька, дякую. Але в тебе дуже велике серце. Дякую. Я не вірю, я знаю, що буде перемога, і це має бути обов'язково. Тетяна Портянко, її мама Лариса. Це віце-чемпіонка України з шашок. Просто крута дівчинка. Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Це була рубрика «Обличчя». Марафон триває.